Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився. Втомлюватися можуть не лише мости. Зі щойно відкритим мостом Кличка проблема за проблемою, попри його високу вартість. Але цей випадок не унікальний. Трамвайна лінія, навіть саркофаг на ЧАЕС можуть одразу не виправдати сподівань. До вашої уваги, дорогі проблемні об'єкти України. Міст Кличка кияни побачили наприкінці травня. Побудований зі скла та бетону, він з'єднав Володимирську гірку та Арку Дружби Народів. Об'єкт урочисто відкрили столичний мер і його брат. Віталій і Володимир навіть пострибали на склі, щоб довести, міст надійний. Втім, він витримав кличків, але не вандалів. Наступного дня хтось пошкодив на ньому скло. Та й на цьому негаразди не скінчилися. Міст закривали ще кілька разів. Кияни обурюються, забагато проблем, як на об'єкт вартістю 420 мільйонів гривень. Львів, 2016 рік. Запустили трамвайну лінію на житловий масив Сихів. Проєкт коштував понад 27 мільйонів євро. Мав перевозити 40 тисяч пасажирів щодобово. Але у перший рік експлуатації трамваїв не вистачало, тому пасажиропотік був набагато меншим. У 2016 році завершилося будівництво нового захисного саркофага над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Вартість проєкту становила більше 2 мільярдів євро. Укриття звели, але досі не ввели в експлуатацію, хоча минуло вже 3 роки. Підписуйся, став лайк і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.